Жестяна банка обрізається, всі банки обрізаються до висоти 5,5 см. Картон накручується 5 см. Потім сюди наливаємо, ми робимо суміш 60% парафіна, оцього воску пальмового, і 40% парафіна, тобто свічки, які нам даються, браковані свічки з цього, недогарки з цієї, або з церкви, або з Німеччини нам присилають. І потім це топимо, заливаємо цю всю баночку. Тобто так. Берете ті білі свічки, топите і заливаєте, так? Я ж кажу, що так, да, ми їх рубаємо, там не тільки то, ці, так, да, іменно білі ми свічки. Це. Ну я ж кажу, що 60% пальмового воску, іменно пальмового воску. Чого ми так робимо? Того, що якщо лить самі свічки, ці окопні свічки будуть диміти. А якщо робить 60% воску і 40% парафіна, тоді свічка не димить і вона безпечна для наших хлопців. Во. Оце з цього робиться свічка. Ой, ой, свічка окопна. Що таке розпалювачі? Розпалювачі, це ми не, це нам дали пораду. І ми таке зробили і робимо, хлопці користуються. Зараз ми його. Ай, оце зав'язали. Так, може, десь не сильно зав'язано. Ось, дивіться, що таке розпалювач? Оце така штука. Тобто береться яєчні лоточки, які на 30 штук яєчні лоточки. Потім береться стружка, ми беремо спеціальну стружку, така кучерява стружка, напихаємо сюди. А потім ви бачите оцих, і ми беремо кольорові свічки. Тобто вони для окопних свічок вони не сильно підходять, того, що чого вони не підходять. Ну вони кольорові, вони можуть виділяти якісь. А для розпалювачів вони саме цих. Заливаємо. У мене дружина проливає три рази. Раз пролила, потім другий раз, потім третій раз. Потім ми, вона чистить ці всі лоточки, тому що знизу протікає через це почищаємо, розрізаємо на такі ячейки, отак ось такі ячейки, вони розрізаються. Потім ми загинаємо, і це називається розпалювач. Що таке розпалювач? Буржуйка, хлопці накладають дрова, навіть сирі дрова, засовують оцей розпалювач буржуйку, отак ось, підпалюють спічкою його, оці кончики. Вона розгорається, і оцей розпалювач горить 15 хвилин. Тут же ж парафін. Тут же ж ця стружка, і вона це 15 хвилин, воно горить, воно просушує дрова, розпалює. Хлопці кажуть, бомбезно розпалює, тобто навіть сирі дрова розпалює. Тобто вони, якщо дуже сирі дрова, вони 2-3 штуки засовують, розпалюють, все, буржуйка затухла, ви її затушили, потім вони напхнули, засунули, все, воно розпалило. Оце така штука. Ось такий лайфхак, друзі, ось такий лайфхак для волонтерів, як робити і свічки такі, щоб не чаділи, і розпалюючі для буржуйок.